Ніна Богданова – вимушена переселенка із Краматорська. Зараз жінка проживає у передмісті Хмельницького, облаштувалась у ВПО-хабі та порається на місцевій грибній фермі. Нещодавно тут зібрали перший врожай. Землю привозили, міцелі, ми укладували все це, ждали, полівали, ждали, коли будуть перші плоди. І перший збір у нас вже пройшов, зараз буде вже другий збір врожаю. Через неділю, мабуть, буде вже третій. З одного квадратного метра за правильних умов можна отримати приблизно 35 кілограмів печериць. Так, за перший врожай зібрали 230 кілограмів грибів. Температура 18-20 градусів, влажність 80-90%. Треба все время слідити за цим. Якщо що, треба регулювати влажність, регулювати воздух, поток воздуха. Змайстрували таку ферму у соціальному хабі, що в селі Ружичанка, де, власне, і мешкають переселенці. Тут вони згуртувались у громадську організацію «Люди миру і праці» та вже втілюють в життя свої проєкти. Ціле літо ми працювали, у нас були ділянки, ми з ними працювали, а зараз ми організували грибницю, щоб вони відлікалися. Грибниця у нас тимчасово невелика, початкова, але ми надіємося, що далі у нас буде більше і більше буде робочих місць для наших переселенців. Тому що у нас є маса переселенців, які не мають куди повернутися додому, їхні будинки розвалені. І тимчасово вони можуть знаходитися, будуть у нас. Наразі у ВПО-хабі проживає 28 вимушених переселенців, з них 10 дітей. Житлові кімнати, як і грибну ферму, обладнали за підтримки програми розвитку ООН та інших іноземних донорів. Представники переселенців – це не тягар, це можливість для громад, які приймають вимушених переселенців. Ось, і навіть якщо ми звідси поїдемо, то все, що ми тут, так би мовити, наробимо і заробимо для громади, воно все залишиться тут, на благо Хмельниччини. І ми теж зацікавлені в тому, щоб Хмельниччина розвивалася, ну, в тому числі і завдяки нам. З боку влади, з боку органів, там той же центр зайнятості, та ж міська рада, обласна, і адміністрація, і рада, всі нам йдуть на зустріч. Наразі команда громадської організації «Люди миру та праці» займається пошуком донорів під реалізацію інших проєктів та одночасно розробляє нові бізнес-ідеї для хмельницьких луганчан. Аліна Косарева, Валерій Тилиховський. Новини міста.